Хворий був обстежений лікарями, анестезіологом, торакальним хірургом, травматологом. Був поставлений слідуючий діагноз. Закрита черепно-мозкова травма, внутрішньочерепний крововилив, закрита травма грудної клітини, перелом ребер справа з плевральними ускладненнями. Хворий був дообстежений, було проведено оперативне втручання на головному мозку, було надана допомога торакальним хірургам. Після цього хворий перебував на управляємому диханні відділенні інтенсивної терапії. Поступово стан хворого покращився, хворий прийшов до свідомості, відключений від апарата штучної вентиляції легень. У даний час хворий свідомості, стан його стабільно важкий.